Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Вона з трудом перелізла через рів і попід паркан, що обгороджував обійстя. Іван Франко – основи суспільності. Обійстя – це галицький діалектизм, але це слово стало таким популярним, що поширилося не тільки на Галичині. Використовують його чи не на всій території України. А позначає воно двір, садибу чи околицю. Подивився він у своїм обійстю, аж у нього все жито в засіках. Морські казки. Не менш цікавим, ніж саме слово, є його походження. Воно виводиться від дієслова «обійти». І допускається первісне значення – те, що обійдено, обведено на знак привласнення –